Треба описувати приклад. Ось такі конструкції у стилі німецької мови, ви також повинні знати. А він повністю чи частково? Повністю. Ну, детерміновано. Ні, детерміновано це, що в нього поведінка незначна. Це нам... Так, повністю. Ну ще раз, ну так, в німецькій мові будуються, господи, существительне. Іменники, так. Ну ось. Це повне визначення цього автомата. Не, повна назва цього автомата, визначення цього. Да? Монотонний лічильник. Він просто повертає послідовні натуральні числа у певні межі. Нехай у вас Q. Ну, нехай, щоб не плутати. Стане Q0, Q1, Qn-1. Вихідна множина Y, відповідно, буде 0,1. N-1. Автомат працює ось так. Q1, Q2, Qn-1. Повернулись на попередньо. А що N-1, а не N просто? Зараз виходить. Зараз вимина викликів. Вимина викликів? Є. А множини входів немає, тому що він не залежить від того, що йому на вхід падає. Ось, і він буде повертати тут 0, тут 1, тут 2, тут n-2, а на цьому ребрі n-1. Значить, на ребрі зазвичай пишуть вхідний символ і через риску вихідний символ.
Тут у нас вхідних символів нема, але щоб відрізнити вхідний від вихідних, ставимо риску. Ось. Значить, відповідно, функція переходу. Буде працювати ось таким чином. Зі стану QE воно переходить у стан I плюс 1, але зі станом плюс 1 потрібно повернути стан QE. Відповідно, беремо за модулом. Функція виходу. Та буде просто повертати номер поточного стану. Відповідно, наш автомат буде визначатися як Q, Y, F, G. Та знов таки, у нас буде початковий стан Q0. Майже усі практичні застосування, які у вас будуть, всі автомати є ініціальними. Тому що це зручно. Ось. Відповідно, що ми маємо? Детермінований, повністю визначений, скінченний автомат. А, автономний автомат. Ініціальний автономний автомат. Я цього не буду писати з вашого дозволу. Давайте щось більш таке веселе. А можеш? Так я таки не знаю, чого у нас там N мінус фінця, а не N. Де? Ну, у нас Q, і він тоді зробив, то N. Ну, додай до цього одиничку, то що ти держиш? Ну. То повинно надержати 0. Ну, N, ну, я тут пишу, що воно за модулом N, що рахується, так? Ага. Для всіх інших чисел, це буде просто i плюс 1. Для n мінус 1 плюс 1 це буде n, n за модулом n це 0. Все, зрозуміло. Тобто, якщо взяти більш природню для людини систему від 1 до n, то там оця формула переходу починає бути якоюсь громіською. А так вона дуже проста. Так, нехай в нас є множина бітів, як вхідних символів. Я хочу розпізнавати слова, які завершуються на нулі. Ну що це за слова такі хитрі? Двійкові рядки, які завершуються на нулі. Це парні числа. У двійковій системі запису. А, ну так. Значить, дивіться. От я починаю роботу в статті Q0. Якщо в мене на вході йде одиничка, то я нічого не роблю. Одинички мене не цікавлять. Якщо мені на вхід прийшов нулик, то я повинен встановити собі сигнал, що, можливо, зараз слово завершиться, і воно буде завершуватись на нулик. А мені потрібен інший стан. Який є перехожим, і стан Q1 каже мені, що тут був нулик останнім символом. Як буде себе вести автомат у стані Q1? Ну, якщо на вход іде нулик, то останнім символом все одно є нулик. Тому треба залишатись у стані Q1. А якщо прийшла одиничка, то все, останній символ не нуль, треба збиватися. Повертається у стан Q1. Відповідно, якщо автомат завершить свою роботу у стані Q0, то він не завершується на нулик, він завершується на одиничку. Якщо він завершує роботу у стані Q1, то слово завершується на нулик, і це саме те, що мені потрібно. Тому я визначаю цей стан як термінальний. Термінальні стани ми обводимо кружечками. Маємо
Що я на собі знав? Те, що? Те бінарні оцей Q1, а це мене обходу Q1. Тому що якщо в тебе автомат завершує роботу в цьому да. стані, то слово не завершується в цьому. А, а якщо в цьому, то завершується. Ну, зараз. Спочатку формальний опис. Так, можливо, їх зрозуміло, це діти. А як визначається функція переходу таблично в даному випадку? Ми ставимо стрілочку, щоб показати, що це є початковий стан. Ми ставимо зірочку, щоб показати, що це є термінальний стан. Початковий стан також може бути термінальним, якщо що, це дві незалежні. Відповідно, в стані Q0 під дією символу 0 ми повинні перейти у стан Q1. Пишемо Q1. А під дією символу 1 ми залишаємося в стані Q0. Ставимо Q0. В стані Q1 під дією символу 0 ми залишаємося в стані Q1. А під дією символу 1 переходимо в стан Q0. Кінець визначення автомату. Ну, єдине, що треба написати, що це буде QXF, початковий стан Q0. І множина термінальних станів, що складається з одного стану Q1. Тобто це в мене множина термінальних станів. Як відреагує автомат, якщо йому подати на вхід слово 0101? Ми просто будуємо ланцюг на цьому графі. Тобто ми починаємо зі стану Q0. Під дією символу 0 ми переходимо у стан Q1. Під дією символу 1 ми переходимо у стан Q0. Під дією символу 0 переходимо у стан Q1. Під дією символу 1 переходимо у стан Q0. Q0 не є термінальним станом, тому реакція false. Це слово не розпізнано. Відповідно, якщо задати якесь інше слово, то воно, там, скажімо, сподобає. Якщо перші три символи лише взяти, да? То ми залишимо останній Q1, який є термінальним, автомат повернув вам true. Тобто це слово розпізнано. Да? Це виходить, в комп'ютері, наприклад, пошук слів працює за такою самою схемою? Так. Да. Ну, більш складною, звичайно. Ну, суттєво більш складною. Але, ну, знаєте, яким буде час, то в мене сили, то ми саме алгоритми пошуку під слів у словах розберемо. Там вони дуже цікаві. Там, власне, не так складно знайти це слово, як побудувати автомат, який буде це робити. Боже, це. Так, ну давайте останній приклад. Розберемо алгоритм додавання у стовпчик з точки зору автомата. Я спеціально беру двійкову систему числення. Ну, автомат буде такий самий для десяткової, для шістнадцяткової, але там кількість вхідних сигналів буде значно більша, і тому він буде ну, значно, навіть не більше, це монструозніше. А тут ідея буде така сама, а автомат буде такий, що я можу його на дошці намалювати. Ось. Значить, дивіться. Ну, як ми казали, множина станів буде визначатись певним значенням біту переносу. Зараз це покажемо, але тут. Ну, поки що так намалюю. Значить, якщо в мене число z це сума двох чисел x плюс y, ну, як ми малювали так, на початку нашої лекції, то у вас символ z,
це буде X і плюс Y і плюс поточне значення бітов переносу. Бітов переносу. Так, це І. Замодуло 2. А наступний біт переносу це буде старша частина від цього числа. Ну і саме перший від переносу, він дорівнює 1. Тобто, коли ви додаєте нульові символи, у вас нічого не відбувається. Так, скажіть, ці формули викликають для вас якісь? Ну, ні. Ну, для десяткової системи, да? Коли ви додаєте 5 плюс 6? 11. Значить, 1 – це залишок поділення на 10. І це буде поточна цифра. А це 1 – це старше. Якщо розділити на 10, взяти цілу частину. Якщо буде 4 цифра? Не буде. Взагалі тут не може бути нічого більше 18 у десятковій системі. Більше 11 у двійку. Це доведено, якщо що. Ну, в тебе дві цифри – це не більше, ніж 9. Тому сума не більше, ніж 18. А, я поняв, що таке. А можна ще раз, що таке старша частина? Це... Ціла. Ну, в десятковій системі на 10. Ну, що таке на 10? Останні цифри викинув і все. В дійкові це буде ціла частина відділення на. А зараз будемо все це гравати. Ось. Значить, бачимо, що в мене множина вхідних сигналів – це пара цифр. Ну, я для спрощення буду писати її просто як пару. Як впорядковану пару, тому що нам може бути важливо, яка цифра йде від х, а яка від х. Це 0,0 або безкінечність? 0,0. Бо була нескінченність, я би так і загадав. Множина вихідних символів – це просто буде 2 біти, 0 та 1. Через біти х і та ігреки. А функція переходу задається постійною формулою. Вона каже, яке буде поточне значення біту переносу після того, як ви виконаєте обчислення. От і давайте. Так, у нас клас. Значить, функція f. Давайте скажемо, що сам Q0 – це коли від переносу дорівнює 0, і сам Q1 – це коли від переносу дорівнює 1. При додаванні інших значень там виникати не може в будь-якій системі числа. Значить, на вході маємо 0,0, 0,1, 1,0, 1,1. Значить, якщо ми знаходимося в стані Q0, то біт це і дорівнює 0. Тому тут буде 0 плюс 0 плюс 0 – це 0. Діли його на 2, діли його на 2, все одно 0. Ми залишаємося в стані Q0. 0 плюс 0 плюс 1 – це 1. Ділимо на 2, одержуємо 0. Так, отут. Я беру оцю формулу і обчислюю її. Оці два біти. Це оці. Да. А оцей біт – це оцей номер. Ага. Буде одна друга. Ні, я беру цілу частину. Так, відповідно, тут так само 0 плюс 1 плюс 0 – це 1. 1 приділення на 1 – 0. І тут буде 0 плюс 1 плюс 1 – це 2. Ділимо на 2, одержуємо 1. Тобто, на цьому вході він перейде у стан Q1. Ну так само тепер беремо стан Q1. Q1 означає, що у вас від переносу дорівнює 1. Значить, 1 плюс 0 плюс 0 – це 1.
І ми повертаємося в стан квінту. 1 плюс 0 плюс 1 – це 2. Ми залишаємося в стані Q1. 1 плюс 1 плюс 0 – це знову 2. І ми знову залишаємося в стані Q1. 1 плюс 1 плюс 1 – це 3. Ділимо на 2 – все одно одиниця. Так вона ж частіла. Ну, ділиш 3 на 2, держиш 1,5, береш цілу частину. Так може. Ну, ну, що ми шукаємо? Цілу частину. Він переносить. Так, що, пульт плюс 1 і плюс 0, то поділити на 2, виходить. Тобто? 1. 1. І 1 плюс 1 плюс 1 поділити на 2. Все одно виходить 1. Якщо ціла частина дорівнює нулю, то чому ми змінюємо, якщо об'єкт? Ні, якщо вона дорівнює нулю, то вас наступний дід переносить. Да. Тому то ми повертаємося в стан Q0, який каже, що у нас дід переносить дорівнює нулю. Бо тут ми переходимо на наступну цифру, яка може бути, може не бути. Та ми любимо функцію G. А, ми ще що треба. Початковий біт переносу, він дорівнює нулю, тому ми завжди починаємо обчислення останній Q0. Тобто ви коли додаєте дві молодші цифри, там нема жодного перегляду. Не треба, потім. Не треба. Спасибо. Ось. А термінальних станів в нас нема, бо це не розпізнавач. Це перетворювач. Він перетворює два вхідні символи до одного вихідного. Дивимось. Вихідний біт ми рахуємо за оцією формулою. Бачимо, 0 плюс 0 плюс 0 – це 0. Залишок відділення на 2 – це 0. 0 плюс 0 плюс 1 – це 1. Ну, взагалі кажучи, якщо ми держали парне число, то у нас 0, якщо не парне, то 1. Тому тут буде 1. 0 плюс 1 плюс 1 – це 1. 0 плюс 1 плюс 1 – це 2. 2 – це парне число. Тому тут. А з Q1 так само? Звісно. 1 плюс 0 плюс 0 – це 1. 1 плюс 0 плюс 1 – це 2. 1 плюс 1 плюс 0 – це 2. 1 плюс 1 плюс 1 – це 3. І 3 залишає тут одиничку. Да? Відповідна діаграма для цього автомобіля. Давайте стан. Стан Q0, стан Q1. Значить, бачимо, що на трьох входах автомат останній Q0 залишається останній Q0. Значить, для автомату дозволяється ці ребра об'єднувати, щоб воно було простіше в записі. Тому тут буде ось таке ребро. На вході 0,0 він поверне 0. На вході 0,1 він поверне 1. На вході 1,0 він поверне 1. А це ми за першу чи за другу таблички? За Бог. За Бог? Ну, петлі малюються з першої таблички, але не значить з другої. Діаграма описує повністю роботу автомату. Останній 1,1 він повертає одиничку та переходить в стан Q1. Так? Останній Q1 він в трьох випадках залишається останній Q1. Значить, при цьому на вході 0,1 він поверне 0, на вході 1,0 він поверне 0, і на вході 1,1 він поверне 1. А на вході 0,0 він повернеться у стан Q0. І поверне при цьому одиничку. От оця чебурашка, вона повністю описує роботу алгоритму додавання. Якщо у вас була не десяткова, не двійкова система, а десяткова, то граф виглядав би точно так само. Бо
автомат був би таким самим, але тут лише було б значно більше значення. Значення, в яких відбувається перехід, в яких не відбувається, що він повертає. Ну тут в нас скільки? 8? А там було б, ну, 100. Чи 1000? 1000, так. Два вхідних символи, один вихідний. Для кожного треба щось намалювати. Ось. Ні, на 1200. У вас 100 вхідних символів і 2 стани. 200 репер. Ось. Це все вам зрозуміло? Що саме? Оце? Дайте вам приклад на малю, як він працює. Скажімо, хочу я додати два таких числа. Якщо що, то це двійка. А це що там? 1 плюс 2 плюс 4 – 7. Хочу додати. А як це так? Ну, це двійкова система, це одиничка, це двійка, це четвірка. Ну, якби була десяткова, то це була одиничка, десятка та сотня. А двійкові системи – це ставлені дві. А ми ж малювали двійкову систему. Так, там чотири було, а не три. Ну, а яка різниця? Хочеш, я ще нових домалюю? Буду відповідати 8. Так. Значить, запускаємо роботу, ну, тобто ось це. Це пари вхідних символів. Так? Значить, починаємо у Q0. Значить, вхідний символ 0,1 переводить наш автомат у стан Q0 і повертає одиничку. Кинуть? Так. Ну, бо ми будемо за цією петлею. А тут, от бачите, якщо 0,1,0, додаю 1,1,1. 0 плюс 1 – це що? Одиничка і нульовий бит переносу. Одиничка, нульовий бит переносу. Далі наступний символ 1,1. Він переводить нас у стан Q1, на вихід повертає одиничку. Дивимось. 1 плюс 1 плюс 0. Це двійка. Стоп. Щось не те. Так, все так. Ти стрічно, ти повертаємо. Ні, я тут якось слабоду забив. Тут мови. Я коректно записав значення із таблиці. Тому кожен раз, коли ви намалювали програму і вважаєте, що вона працює бездоганно, то сидіть і дебачте. Бо не бува такого, щоб вона працювала бездоганно. Так, перейшли станки 1, повернули 0. Тут так само додали, тут буде 0 і одиничка від переносу. Тепер на вході 0,1 зі стану Q1 ми залишаємось у стані Q1. О, так, це вхід 0,1. Ми повинні повернути нулик. Ну і на цьому робота нашого алгоритму завершується. Чому вона завершується? Ну тому що в нас ще може статись, що підуть інші цифри. Тобто в нас ці цифри можуть продовжуватись. І алгоритм буде додавати, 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 і він буде це робити коректно. Навіть якщо вам все, не всі частини ваших чисел наразі доступні. Ось. Якщо нам треба перетворити його у фінальний вигляд, ну то робиться ще якийсь перехід, який поверне вам зі стану Q1 одиничку, а зі стану Q0 – нулик вихідний. Але, ну знов таки, ми такі класи автоматів не будемо розглядати. В нас перетворювачі, вони скільки символів було на фоті, скільки буде і на фоті. А стан фінальний, він буде, ну, внести тут додаткову інформацію, яку ти прийде. Ну, тут ще є одиничка. Вона виходить за межі наших чисел. Але...
Ну, ми значить, бачимо те, тому що ми залишились останні кілоби. Це золотой чи буранка? Так. Процесори працюють не так. Вони все оброблюють, ну, скажімо, якщо у вас 32-бітний процесор, і ви додаєте два числа, ну він все, що виходить за межі 31-го біту, він знищує. Тому там просто ось такої ситуації не виникне. Він чесно добіжить до кінця реєстру, він завершить роботу. Ось. Це буражка. Ну, ця старша одиниця, вона зберігається в цьому стані. Якщо я тут ще домалюю два нулика, тобто запущу тут ще на сиву лінію, він поверне вам ту одиницю, яка тут є. Наразі ні. Автомат працює не зовсім так. А дивіться, ми можемо додавати ще 45 до безкінченності? Так. І воно буде додавати ці два безкінченності. А машина 2 чисті робить, скільки ми її, ну, дивлячись, скільки дамо, скільки вони роблять. Дав 10 біт, буде 10 кроків. Дав 20 біт, буде 20. А яка різниця? От якщо в 32, то а 64 більше, коли цей рядок, то 64 більше. Там реєстр буде 64 біт. Ну, 64 кроки зробить і зупиниться. Ні, які толки того, що вона довше буде. Ну, це арифметично коректно. Це якби ти просто додавав два числа. А тут у мене результат – це додавання за модулом 2 в 3, за модулом 8. Ну, воно чесно, число 9 за модулом 8 – це 1. Да? Тобто цей автомат він буде оброблювати. Він буде старший бік, він його не виводить на екран. Тобто тут він в нас є, тут його немає, але він його зберігає в поточному стані. І якщо вам треба подовжити ваше число, то він буде пам'ятати, який там був біт, і буде коректно обчислювати суму. Ня? Ня. Можна так? Як? А оця сума, то вам десь буде роботи з бійковим значенням? Час. Ну, по два плюсів, то буде 9. Тобто це 9. Буде десь виводити з бійковим значенням? Ну, дивіться, це буде символ з 1, це символ з 1, а це символ з 2. Так? Тобто воно виводить бітів виходу рівно стільки, скільки їх було на вході. Автомати бігало, це 0,0,0. Якщо я ще, скажімо, допишу 2,0 до кожного з цих чисел, як сиї, то воно зробить ще один крок. Поверне тобі оцей одиничку, це 503. І перейде до сам фіну. Ну і ти одержиш, власне, 1001, це число 9, в якому записі. Ось. Ну, це іноді треба робити, іноді не треба робити. Це залежить від того, для чого ви будуєте цей автомат. Да? Тобто, чи вам потрібен ще оцей додатковий перехід, чи він не потрібен? Як ми, якщо наша була задача до давати автомобілі, нам її не треба, правильно? Треба. Якби чисто додавання стовпчик, то треба це робити. Якби змоделювати роботу регістрів процесору, то оце підійде. Так, то там не треба цей остаточний запуск, бо він ну, просто 32 кроки пройде і все, і зупиниться. І оцей старший біт, який вилазить за 32 кроки, він знищується. Так. Ну, можеш побудувати. Я два роки тому показував приклад автомату як касир Макдональдсу. Ну, їх робота настільки регламентована, що можна його писати абстрактним автоматом. На цьому кроці запропонувати Славус, на цьому кроці то ще є чисто. Ну, там дійсно, ну, там, вийшло на дві таких дошки. Ну, все, що ми згадали, насправді, бо я не часто можу це буває, але... Це все, що згадало, воно дуже формалізовано описується. То чого ви не робите автомат? То чого ви не складаєте автомат? А чого мені складати?
Я програмую. Програмування – це опис автоматів, який розв'язує ту чи іншу задачу. Може, поки сім'ям сільфовні там чи так, давайте ще декілька визначити. Я знаю. Ну, знову таки, щоб розмовляти однією мовою, визначимо, що таке реакція автомату на вхідне слово. Що це детермінований розпізнавач? Тому будуємо таку послідовність. Значить, QE – це в нас буде функція переходу від QE-1 в символ XE. А де QE пробігає значення від 1 до R, а слово X складається з символу X1, X2, XM. Ось. І реакція це буде протихати. Чи стан QE належить множині термінальних станів. Тобто розпізнавач має лише дві можливі реакції. Це так, чи це не так. І все. Якщо це не детерміновано розпізнавачем, то він може бути в декількох станах. Ми повинні розглядати множину можливих станів. Початкова множина у нас складається лише з початкового стану. І реакція. Це буде предикат, чи є у енті множині станів хоча б один термінальний. Тобто, якщо у вас у цій множині, в якій автомат може опинитись після ентого кроку, є хоча б один термінальний, то існує така послідовність рішень, які автомат вибирає, куди йому йти, і потрапляє у термінальний стан. Це нас влаштовує. Вихідна послідовність. Ми рахуємо Y-I, це G від QE в XE. Відповідна реакція. Це слово Y-1, Y-2. Так, тут, мабуть. Так. Ну, ви знаходитесь в попередньому стані, переходите у інший стан і повертаєтеся до ігри. Тобто з кіно, зі стану Q0 ви повертаєте символ Y1 і переходите у стан Q1. То для перетворювача реакції є власне перетворення вхідного сигналу у вихідний. Да? Еквівалентними, якщо реакція автомату на довільне слово з цих двох станів буде однакова.
То що це нам говорить? А, ну, якщо я встановлюю стан Q1 в якості початкового, або стан Q2 в якості початкового, то що б ви не подавали на вхід, ви будете одержувати одне й те саме. Тому ви не зможете сказати, дивлячись лише на реакцію, в якому з цих двох станів знаходився автомат. Q1 чи Q2. Тому ці автомати для вас є однаковими. Вам байдуже, з якого він починає робити. Саме не розбігнеться. Якщо ми будемо спостерігати лише за реакцією автомата. Автомати для нас, взагалі кажучи, це чорні скриньки, ми не знаємо, що там всередині, ми можемо лише спостерігати, як воно реагує на те, що ми йому на вхід закидаємо. Ось. Ну, відповідно, ми будемо казати, що два автомати є еквівалентними, якщо вони однаково реагують на всі можливі вхідні слова. Приклад. Дивіться, якщо еквівалентні стани, коли ми не розрізняємо за реакцію, спостерігаємо лише за реакцію, а тоді який смисл нам вводить два різних автомати? Два різні стани, так просто. Да. Розумієш, спочатку може бути незрозуміло, що вони однакові. Бо автомати можуть бути складними. Ну, дивіться, ми запустили, да, реакція не однакова, і тоді, якщо подумати на... Так, звісно, їх можна об'єднати. І ми цю процедуру розглянемо через лекцію, називається мінімізація автоматів. Тобто можна для кожного автомату знайти мінімальний за розміром еквівалент його автомату, який буде виконувати все те саме. Вибачте, а я визначати, ну якщо сказано, що при всіх можливо проєктах. Я вас навчу. Але мінімально максимально? Що саме? Ну, чи мінімальне за розміром? Я процедуру мінімізації, ми доведемо, що якщо вона виконалася, то це буде мінімальне за розміром автомату. Я маю на увазі, ну, ладно. Чи подивитися на цей дивовижний розпізнавач? Скажіть мені, що він розпізнає? Ну, кіно, звісно, початковий стан. Це якийсь вирок. Там нулі і одиниці, так? Ну, тут з нулі переходить у Q1, повертається у Q0. З одиничок вони буде переходить у Q2. Q2 на довільний вхід залишається Q2, і це є термінальний стан. Ну, яка буде реакція цього автомату на слово 0000? Q0. Це розпізнавач. Реакція повинна бути або true, або false. False. False, тому що він залишиться Q1. У стані Q0 це не є термінальний стан. Реакція буде false. А якщо 3-0 буде? Тоді false. Так, буде стан Q1, і це одно не термінальний стан. Яка буде реакція на слово 0-1? True. True, тому що ми перейшли у стан Q2. А яке буде реакція на слово? Теж true. Ну, бо ми після першої одинички перейшли у стан Q2, і все, і з нього він не вийде. То що розпізнає ваш автомат? Слова, які закінчені на одиничку. Слова, які містять одиничку. Так? Це розпізнавач, який розпізнає бітові рядки, що містить хоча б одну одиничку. Але
Стани Q0 та Q1 в цьому автоматі є еквівалентними. Тому що що ви починаєте з Q0? Він на нулях бігає між Q0 та Q1, на одиничці переходить до Q2 і там залишається. Так? Що ви починаєте з Q1? На нулях ви бігаєте між Q0 та Q1, на одиничці переходите до Q2 і там все залишається. Чекай. Тобто ці два стани еквівалентні, і я можу побудувати еквівалентний автомат. Я зроблю тут стан Q01, який в нулі залишається сам собою. В одиничці переходить у стан Q2. В стані Q2 не робить нічого. Оце буде еквівалентний автомат, бо він буде мати таку саму реакцію на довільне вхідне слово, що і наш перший. Якось так. Ну, далі в мене йде теорема, із доведення, але ніхто мене це не буде слухати, тому добре. До наступного разу. Якщо просто викинути оту